Юлія Тимошенко від початку війни передає гуманітарні вантажі у медичні заклади України. З цією місією голова партії «Батьківщина» вкотре приїхала до лікарень Дніпра. Сьогодні все, що ми можемо отримати в світі з медикаментів, обладнання, ми веземо до Дніпра. Тому що ми знаємо, що Дніпро, всі наші лікарні, особливо лікарні Мечникова, швидка допомога, та всі практично приймають поранених наших бійців. І ми знаємо, що наших бійців треба лікувати по самому високому світовому рівню. І тому ми робимо все для того, щоб дати таку можливу від нашої команди допомогу. Юлія Тимошенко привезла медикам міста матеріали та інструментарій для операційних та інше необхідне обладнання. Я хочу просто зробити все для того, щоб ми могли в такий тяжкий час от бути як єдина національна команда, об'єднати всі наші сили. І от ми кожен раз, коли приїжджаємо з гуманітарною місією, ми обов'язково заїжджаємо до вас. Сьогодні ми отримали допомогу дуже потрібно, особливо це розходні матеріали, які мають тенденцію закінчуватися, і кожне таке поповнення нам дуже допомагає. Допомагають для роботи нашої лікарні. Наші лікарі найкращі у світі, наголошує Юлія Тимошенко. Вона впевнена, їм потрібно створювати всі умови для життя і роботи в нашій державі. Лідерка «Батьківщини» каже, буде і далі переконувати уряд збільшити фінансування лікарень та зарплати медикам, які опікуються пораненими. Наші лікарі – це святі люди. І сьогодні навіть українці, які виїхали в зв'язку з війною за межі України, говорять, що краще українських лікарів ніде в світі нікого немає. Лікарів, медичних сестричок, нянечок – це наша гордість і наше велике національне багатство. Голова партії «Батьківщина» під час відвідань лікарень знайомила медпрацівників з новою керівницею обласної партійної організації Оленою Плаходнік. За словами Юлії Тимошенко, саме на плечі Олени лягає важливе завдання постійної допомоги військовим та лікарням регіону.